Вітаю, друзі! Наш президент з'їздив на Мюнхенську конференцію. Трохи розвіявся після того, що в Україні відбувається. Він може це робити, на відміну від переважної більшості українців. Але тут найцікавіше інше. Він зробив такі заяви, після яких сталося ще більше запитань. А велика кількість європейців поставила ще одне запитання. А навіщо він це говорить? Бо це є абсолютною маячнею і точно не несе користь Україні. Давайте поговоримо про заяви Зеленського, про те, про що вони сигналізують. Перше, ми готові до угоди, яка принесе реальний мир. Ми віримо, що можемо закінчити війну. Зеленський. Ще раз, ми готові до угоди, яка принесе реальний мир. На заміну справедливому миру, який обіцяв Зеленський, прийшов достойний. Ми пам'ятаємо, про це казав і Зеленський, і Умєров. Зараз на заміну достойному пропонують реальний. Цікаво, який мир буде запропонований Зеленським після реального. І що таке реальний мир, чим наповнюють, якими сенсами його Зеленський. Бо що таке реальний мир? Це просто припинити стріляти, зійтись посерединці, яка різниця, що ще? Бо в голові Зеленського, як ми пам'ятаємо, після Мюнхенської конференції немає часу думати стратегічно. То про що йде мова? Бо запитань дуже багато, відповіді немає. А після таких заяв про реальний мир, це про що? Про те, що Зеленський зараз говорить, що реальний мир це так, як є, і погодитись на все? Про що? Що таке реальний мир? Далі, наступна заява взагалі якийсь треш. Я молодший за Путіна, це важливо, у нього не дуже багато часу. Зеленський. Поки товстий схудне, худий здохне. Я не знаю, скільки ще часів кремлівська медицина буде підтримувати Путіна. 10 років, 20 років. Але оця фраза, що він молодший за Путіна, я думав про ці слова. Це не про те, що Путін незабаром помре через стан здоров'я і якісь хвороби. Ще раз, це професор Соловей розповідає, що той лежить вже в холодильнику померлий. Але ці заяви – це про те, що Зеленський планує бути при владі ще стільки, скільки треба, щоб дочекатися, коли помре російський диктатор. Якщо це є його план, це план Зеленського, то Україні хана. Бо протягнути в такому форматі, не займаючись проблемами мобілізації, проблемами СЗЧ, спостерігаючи мовчки, які тривають двушечки на Москву, Україна просто не витягне. Люди віддають останнє, Україна стикає кров'ю, а кожен наступний друг президента отримує підозру корупції і тікає з України. Про що йде мова? В такому форматі він готовий воювати далі і чекати? Так, да. Бо жоден його друг не воює, жоден його колега не воює, бізнес-партнер не воює, вони всі втікають після того, як накрали корупційні гроші. Їх оголошують в розшук. То Міндіча, то Шурму, кого наступного. Тому тут велике запитання. А ще, якщо це є план Зеленського, то Україні відверто хана. А ще це про амбіції. Про амбіції та пріоритети Зеленського. Він хоче залишатися президентом і буде просто очікувати, коли війна закінчиться. Інших планів, схоже, в нього просто немає. І тоді в мене одне запитання. А хто його готував до таких заяв і от до цієї маячні? Більше того, я розумію, що це писали спічрайтери. Але що в голові шоумена, який це повторив? Бо це ж треш. Відвертий треш. Далі. Тож дайте нам перемир'я. Президент Трамп може це зробити. Натисніть на Путіна. Допоможіться перемир'я. Тоді наш парламент змінить закон і ми підемо на вибори, якщо вони потрібні. Перше, що значить, якщо вони потрібні? Вибори потрібні. Нам потрібні вибори, щоб прибрати всю цю корупційну наволоч, яку Зеленський привів в владу. Його друзів разом з ним переобрати нормальну владу, яка унеможливить наступний етап війни. Дасть Україні можливість відродитися. Цю некомпетентну, корумповану клептократичну владу можна переобрати. Зняти це питання і з новою владою можна рухатись вперед. Бо з цією будуть тільки нові двушечки на Москву. Далі, оця фраза. Якщо американці потребують виборів в Україні, якщо росіяни потребують виборів в Україні, ми відкриті для цього. Це заявив Зеленський.
А якщо завтра американці будуть вимагати назвати Київ Нью-Васюки, а якщо росіяни завтра будуть вимагати, щоб всі закони приймалися з погодження або зовнішньополітичні рішення Москви, він на що ще піде? Що це за заява така? І тоді зрозуміло, чому в плані Трампа перший пункт підтвердження суб'єктності. Бо такі заяви може казати тільки об'єкт, а не той, хто обладає власною суб'єктністю. Я не знаю, він, схоже, сам нічого не планує робити, щоб примусити Путіна піти на перемир'я. Бо каже, тож дайте нам перемир'я. Я не можу зрозуміти, це що було? Чесне викриття Зеленського, його планів і його розуміння перспектив? А далі він для чогось зачепив фізичний стан Орбана і фактично додатково показав, що він залишається гравцем в клуб веселих і кмітливих, а не політиком. І Орбан, якого я на дух не переварюю, якого я вважаю ворогом України, переграв його і дав йому політичний ляпас. Ну це взагалі не перший раз. Зараз вже НАТО його викрило на брехні. Тепер Орбан дає ляпас. Ну я трохи втомився, що нашого президента постійно, як того хлопчика пришелепкуватого, за вуха постійно приводять і кажуть, дивіться, що він зробив. Що сказав Зеленський спочатку? Один Віктор може думати про те, як виростити собі живіт, а не про те, як збільшити свою армію, щоб зупинити російські танки, які можуть повернути на вулиці Будапешта. Так скажи йому, що ви підлабузник Москви, ви лобіюєте ті інтереси, які зацікавлені в Росії, Росія в них зацікавлена, і ви зрадили тих, хто пішов проти радянської влади. Бо зараз ви повертаєте в Угорщину в пастку, з якої вона вирвалась. Замість цього він чіпає його живіт. Я не знаю, звідки це в нього. Ну, наприклад, Орбан міг відповісти, що цей полурослик, або шпендик, або хріпатий недонаполеон на мінімалках, але не відповів. На жаль, Орбан відповів не як комік, а відповів як політик. Відповів про те, що Зеленський створює проблеми. Бо Зеленський забув, Угорщина залишається країною, від якої нам треба вимагати погодження членства в Євросоюзі. І з Орбаном це зробити край важко. Але зараз я вам скажу дещо цікаве. Спочатку слова Орбана. Дякую за чергову передвиборчу промову на підтримку вступу України до Європейського Союзу. Зразу потролив. Далі, за словами Орбана, заява Зеленського дуже допоможе угорцям чіткіше побачити ситуацію. І якщо зрозуміти, яка кількість угорців підтримує Орбана, то це правда. Ну, величезно. Там зараз співвідношення десь 50 на 50, і це, до речі, показує проблему. І таку історію 100% прихильність до себе не створити. Але далі, однак є дещо, що ви неправильно розумієте, це він звертається до Зеленського. Ці дебати не про мене і не про вас. Вони стосуються майбутнього Угорщини, України та Європи. Саме тому ви не зможете стати членом Європейського Союзу. Черговий раз підтверджується, що Україна при Зеленському ніколи не буде членом Євросоюзу. Зеленський зробить все можливе і неможливе, щоб Україна не стала членом Євросоюзу. І от такі заяви допомагають йому в реалізації його цілі. Знаєте, на жаль, тут знову нашого президента переграли на полі, до якого він так і не звик, бо Орбан відповів як політик не дуже розумному шоумену. І от тут хочеться запитати, а навіщо було це заявляти? Хоча можна було дати ляпас Орбану значно гучніше. Просто припинити постачання через Україну нафти і газу російського походження. Бо вона ж йде. Йде! І не треба розповідати про щось, якісь документи. Це брехня. Бо всі знають, в цьому зацікавлені вищі особи держави. А тут найцікавіше. Україна майже нічого за це не отримує. Так, копійки. Найбільше отримує Орбан. Дешевий газ, дешеву нафту, на які тримається його влада. Росія за це отримує 20 мільйонів доларів на добу і на ці гроші відправляє по Україні шахеди. Тож, нормальна оборудка. Один нафту і газ, інші гроші, а Україна шахеди, які руйнують міста і вбивають українців. Але якщо додати, що тут двушечка йде на Москву, тоді
дехто задоволений, і все гармонійно. А якщо додати сюди, як контрабандою йдуть цигарки на Угорщину, і про це Зеленський добре знає і не припиняє цю історію, то про живіт він може казати все, що завгодно, але за слова краще. Це демонструють дії. Нафта, газ ідуть, цигарки йдуть, бо як там, милі тішаться, милі сваряться, тільки тішаться. Ну, тут та сама історія. Схоже. І, до речі, коли Зеленський закінчив свою промову словами «Звертайте увагу на Україну», якби це сталося раніше, то війна б не почалася, то мені хочеться запитати. Зеленський звертав увагу, коли в листопаді 21-го року його попередили, що буде повномасштабне вторгнення. А Зеленський посилив армію, провів мобілізацію, провів доукомплектування, провів мінування чи провів розмінування. А Зеленський взагалі що робив? Він поїхав тоді на Буковель, квасив з Єрмаком, розповідав, що будемо їсти в травневі шашлики, а Арахамія виступав, що ті, хто розповсюджують інформацію про вторгнення, гірше за Скабєєва і Соловйова. То може подивитися в дзеркало спочатку, пане Зеленський, бо щось у вас з Харією не те, трохи перекосить тоді, бо треба ж все ж таки здоровий глузд мати, навіть якщо це незвично. А закінчити я хочу це словами одного з європейських дипломатів, який мені сказав, яка користь від цього виступу для України? Так само, як і в Давосі. Ніякої. Чи він хоче погіршення відносин з кимось? Це багато про що говорить. І найгірше, це говорить про те, що у нас країною керує невиглас шоумен, а не відповідальний державник, який повинен рятувати країну. То висновки робіть далі самі. При всьому цьому скажу так, дуже сумний виступ вийшов нашого президента для розумних людей. А для тих, хто готовий підтримувати будь-яку маячню, зайде все, що завгодно. Тож, буду слідкувати і далі за тим, що відбувається, і пояснювати вам. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Окрема подяка за те, що не забуваєте бути активними. Коментуєте. Дякую за це. Але головне, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Тож, гуртуємось навколо ЗСУ, їх потреб, і тоді все буде так, як треба Україні і українцям. Дякую вам. Па-па. Thank you.